Я думаю, що нам вартує все-таки при всій повазі не коментувати Рабіновича, а розібратися, хто кому Рабінович і хто приймав це рішення. Я певен абсолютно, що це рішення приймав особисто президент Порошенко. Тому що виграють, згоден з колегою Ігорем Луценком, але коли ви кажете невідомо хто, то я вам скажу, що в принципі відомо. Це в першу чергу Фірташ і його російські партнери. Це Льовочки, це Бойко. Облгази, які переважно належать їм, вже в цьому році, якщо буде працювати ця відверто здирницька норма, зароблять додаткові, вдумайтесь, 24 мільярда гривень, це майже мільярд доларів. То це олігархічна змова, вона абсолютно чітко показує, яку очолює президент, прем'єр і ручний у президента, колишній менеджер корпорації «Рошен», Вовк в овечій шкурі, Дмитро Вовк, який ніде в корпорації, крім корпорації «Рошен», до свого призначення керівником НКРІКП не працював. І наскільки є компетентний взагалі в галузі, ну це навіть нема про що обговорювати. А що робиться і як страждають люди, це бачить ця країна. Чекайте, тут декілька абсолютно чітких речей. Я дуже радий би от прем'єр-міністру, коли він таке говорить, почитати казку Джані Родарі про Чіполіно, воно точно буде не зайве. Там Володимир Борисович знайде з точки своєї зору чудову ідею вести податок на дощ, наприклад. Це якісь методи Аль Капоне. Просто на людей кидають черговий такий податковий зашморг. Реально люди платитимуть більше. То коли там говорить, як от смішною фамілією віце-прем'єр, Кістіон говорить про те, що люди, мовляв, там от будуть менше платити за газ, а буде окремо просто подаються як структуризацію оплати, то насправді люди платитимуть більше. Інакше НКРЄКП не передбачало додатковий прибуток облгазів. Це афера. І вона показує, наскільки відірвана та влада, яку ми маємо, від людей і наскільки нахабна. От подивіться, особливо в селах, яке має люди, час, більшість людей. І в мене на Рівненщині, на Чернігівщині, тут на Київщині, скрізь, вони копали, вони ці труби ставили самі. Від там, наприклад, від центральної магістралі, своїм коштом, своїми зусиллями, просили знайомих, хто розбирався, самі прокладали це газопостачання, як, наприклад, мій прадід Федір Олексійович Новоукраїнці сам клав ті труби. То за який, не будемо казати нехороше слово, за ті труби, які люди платили самі, треба платити в кишені Фірташу, в кишені Льовочкіну, в кишені Бойку, в кишені їхнім мозговським господарям. Давайте ми зараз поглянемо на... І дозвольте, я скажу, дуже важливий момент. Вже сьогодні Прилуцька міська рада за ініціативою Радикальної партії Ляшка прийняла звернення до НКРЄКП, президента, прем'єр-міністра, членів уряду. Ми сьогодні ініціювали, Ляшко вже зробив заяву і записав відповідне звернення. Закликаємо усі місцеві ради країни аналогічне звернення зробити з вимогою скасувати цю відверто здирницьку норму, коли людям просто кидають черговий податковий зашморг на шию. Ну, я ще це не доказав до кінця. І далі. І саме головне, розігнати некомпетентних НКРЄКП. Це зборище жуліків і злодіїв, які просто зараз влазять в кишеню кожної української родини, при тому, що люди і так живуть бідно. Добре. Чи сплачуєте... І сформувати, вибачте, саме важливе, сформувати новий склад, абсолютно чітко, прозоро, і не в ручному режимі президенту і уряду, сформувати в парламенті нову національну комісію з регулювання ринку енергії. Ви сплачуєте за комунальні? Енергетики та комунальних послуг, так. Ви сплачуєте. Ігоре, ви... Ви сплачуєте. От, власне, ви відповіли на питання. Ну, а тепер ми наших... Ви маніпулюєте з цим питанням. Ну, я вам поясню. Чого? Бо дуже часто, я їжджу по райцентрах, багато по селах. Ми проїхалися з колегою Ігорем Мосійчуком минулої області, Житомирщина, Рівненщина, Львівщина і Івано-Франківщина. Люди зазвичай платять в першу чергу, якраз люди знедолені, люди бідні, люди старшого віку. Вони, в принципі, останнє понесе, щоб заплатити, це людей така внутрішня мета. Перше, я і погоджуюсь, відповідальність за це несе президент в першу чергу, політичну відповідальність і уряд. Але якщо не згадувати Фірташа, Льовочкіна і Бойка, вони разом з президентами зароблятимуть на цій афері з окремо з забонплатою за користування газомагістралями. Тому що вони бенефіціари понад 70% місцевих газів. Далі. Тепер саме важливе. Ми вже маємо продовження цього серіалу. Антимонополь, який чітко говорить про олігархічну змову навколо цього... Навколо запровадження практики такої абонплати. Буквально годину тому антимонопольний комітет прийняв скаргу облгазів, які були зняв з них зобов'язання користатися на тендерах системою ProZorro.
Найбільше з цього виграє Фірташ своїми московськими партнерами. І ціна питання на рік 17 мільярдів гривень. Тобто ми маємо чітко зараз, бачимо, що з політичної волі президента, прем'єр-міністра, уряду, НКРЄКП у змові з олігархами Фірташем, Льовочкіним, Бойком, з їхніми партнерами відбудеться в наступному році, не дай Бог, щоб він відбувся, звичайно, я певен, що ми докладемо усіх зусиль, щоб того не відбулося. Вони зараз тягнуть аферу, ціна якої 41 мільярд гривень. 17 за те, що не зобов'язані проводити тендера через прозоро облгази, і 24 через цю абонплату. І, по суті, з кишені кожної української родини зараз Порошенко, Льовочкін, Фірташ і Бойко витягнуть за рік 41 мільярд гривень. Зрозуміло. Я думаю, що дзвонили штабу Батьківщини. Дуже смішно слухати дорікання людині, яка агітує за Тимошенко, яка їздить на двох броньованій машині Ляшку, якого вона, Ляшку, тому що він їздить на броні. Хоча це питання... Ну і давай міряти. Тобто я зараз чітко бачимо абсолютну маніпуляцію. Дивіться, коли його каже, є в яких-то засобах масової інформації дані про те, що ви з Порошенком в змові. Ніяких доказів, перше, в яких засобах масової інформації. Канал Інтер Бойка Льовочкіна, який не критикує при цьому Порошенка, тому що і саме через це Нацрада з питань телебачення радіомовлення не забирає в Інтера ліцензію, яку давно треба було б забрати. Бачимо, тобто, сайт фінансований тим же Льовочкіним і біглим олігархом Онищенком Кадировим «Страна.UA», вони поширюють фейкові документи, отакі, от бачите, дозвольте, от ви надрукували на принтері, кинули, сфотографували і видають як якусь угоду, якби це було правдою про якусь змову, про нову коаліційну угоду, це вже по факту відбулося. Це маніпуляція, які роблять проросійські сили, щоб дискредитувати. Добре, Андрію, зрозуміло. Давайте ми були першими, хто вийшов. Про броньовані машини почули, там питали вас, звідки ще статки на це віллу. Я тричі ходив на допити в Національне антикорупційне бюро, відповів на усі питання, надав усі дані по спадщині і інші, і ніби як ніяких претензій в них до мене немає. Щодо Олега Ляшка, в нього тільки офіційний дохід за останні 10 років понад мільйон доларів. По відчуженню майна, заробленого раніше, зарплата і все інше. І насправді Ляшко відкрито все чесно задекларував, людина за це його критикує, при тому агітує нас усіх за Тимошенко, яка не задекларувала, порушила антикорупційне законодавство. В декларації Тимошенко вказаний її будинок Лісники, здається, село, але забула вказати землю, яка навіть та, яка під цим будинком, давайте ми до статків забула політики, згадати два мерседеси, на яких постійно їздить зараз, і все інше. Тут дуже коректне зауваження пана Ганищука. В 2014 ще році, в грудні місяці, ми з колегою з радикальної партії, першим командиром батальйону Свята Марія Дмитром Ліньком, зареєстрували першу постанову про розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Щоб ви розуміли, і ця постанова, і усі подальші були заблоковані Комітетом Верховної Ради у закордонних справах, де більшість провладна, яким формально керує пані Гопко, реально керувала Клим Пуштінсадзе, зараз керує Ірина Луценко, видатний дипломат сучасності, звичайно. І тут якраз некоректне ваше зауваження. Щодо взагалі того, що відбулося, по моїх даних з правоохоронних органів була через зламану електронну пошту вийшли на чіткий зв'язок, в тому числі трьох подій. Оцього, це теракт, без сумніву, що відбулося з обстрілом. Почекайте, Андрію, ну, чого ви мене весь час перебуваєте? Я розкажу дуже важливі речі. Ми зараз говоримо про наслідки, а треба говорити за причини. Є зв'язок між організаторами теракту з польським консульством у Луцьку, перекриттям кордону на Львівщині в Раваруській і обстрілом національної поліції в Рівному.
Тобто все це робилося за керівництва московських кураторів, робилося дуже незграбно, навіть тітушок нормальних не могли поназбирати. Ви подивіться, кого понабирали на це так зване перекриття кордону. Але тут причина в іншому. Чому Москва так агресивно намагається посварити Україну і Польщу, які мають дуже драматичні, дуже складні історичні стосунки, але спочатку всіх цих складних подій Польща була тривалий час от справжнім адвокатом і, мабуть, найбільшим другом України в Європі. Згадайте Революцію Гідності, згадайте початок війни. Зараз, але Москва біситься не через це. Зараз у них, не тільки через це, точніше, зараз у них набагато більш сприятлива ситуація, щоб максимально зіпсувати українсько-польські стосунки. В Польщі це треба визнавати. По-перше, серед багатьох провладних політиків, і вони декларують там часто речі на межі з українофобськими далі, там росте певною мірою, що ми мусимо про це говорити чесно. Там росте на побутовому рівні шовінізм по відношенню до українців, який має виключно економічні причини. Тобто польські люди робочих професій масово переїжджають в Німеччину, інші європейські країни. Через це на місці катастрофічний дефіцит робочих рук, і ті, хто лишається, завищують, намагаються піднімати ціни на свої послуги, але вони це зробити не можуть, бо приїжджає чоловік з Івано-Франківської області, який готовий працювати. Ви змалювали, Андрій, пану Грановському належить відома фраза, яка там серед професійно відповідного середовища стала крилатою, що поки я керую каналом, не прийде на канал жоден експерт, бо ні один експерт не скаже, де він отримує зарплату, менше з тим ви чомусь сам в якості експерта ходити готові. Дивіться, тут претензії до наших силовиків, та звичайно, вони мають місце. Я, наприклад, не розумію, чим займається СБУ, якщо у нас народному депутату мова йде про Ігоря Мосійчука, публічно погрожує так званий голова парламенту Кадирівської Чечні, ніякої реакції СБУ немає. При тому, що десь роки півтора тому особисто Кадиров погрожував перший раз Мосійчуку, Юрію Березі, і я забув, хто ще третій депутат, то тодішнє керівництво СБУ була реакція, була державна охорона спецпідрозділу Альфа, реакція публічна і захист. Зараз ви підтверджуєте, що страшно жити в Україні, це означає, що ви також кажете, страшно, без візу не буде, кажете але ви. Це я не Господь Бог, щоб знати, я думаю, що ми десь через тисячу років, можливо, колись отримаємо без віз. Довести Європейському Союзу, який на ладан почав дихати, згадайте Брексіт, згадайте проблеми в інших країнах, то якраз розширення в східну сторону, тобто східне, йде мова зі східну, запросити Україну. Одне питання буде. Дозвольте, я ж вас не перебуваю, пані Юрі. Я вже зрозуміла вашу логіку. Дайте мені відповідь на питання. Це якраз Україна може бути шансом для СБУ. Це завдання вітчизняної дипломатії. Щодо того, що наші силовики не допрацьовують, я абсолютно згоден. Тут колега правильно каже, Європейський Союз не беруть країн з проблемами, та ж Молдова, ми бачимо реальний процес. Згадайте, що в Албанії. Подивіться, скільки терактів відбувається в Європі. У вас є дипломатичний паспорт? У мене є дипломатичний паспорт, я ним жодного разу не користувався. Але це означає, що ніякого безвізу вам не потрібно. Я не маю права поїхати в Європу жодним чином, без того, щоб це не була офіційна командіровка з дипломатичним паспортом. І я ніколи цього не зроблю. Це абсолютно неприпустимо для парламентаря. Добре, особисто колега, вам не потрібно насправді. Колега, мені потрібна віза. Я не маю права поїхати в Євросоюз без візи. Я не маю цього права зробити ні як політик, ні як громадянин. Добре, давайте дозвольте, тут колега не уточнює важливу нас. Депутат не має права користуватися дипломатичним паспортом в своїх цілях, якщо він має совість. Дуже багато депутатів користаються все-таки дипломатичним паспортом, паразитують на цьому. Тому що їм дозволяється це робити. Але я, наприклад, не користуюся принципово, тому що ви принципіальний чоловік, я поняла. Я можу принести законодавство заборонено. Запутався вже, хто чия людина, бо те, що я говорив про маніпуляції антимонопольного комітету в інтересах Фірташа, я бачив в Фейсбук-стрічці деякі депутати з Народного фронту цю ж саме занепокоєння висловлюють, водночас якраз пана Терентьєва в АМК ця фракція делегувала. Я за інше хотів. У цьому публічному конфлікті
Корчак і Гройсмана, по-моєму, вони один одного, яке їхало, таке здибало. Тому що, з одної сторони, ми бачимо смішну, якби воно не так дратувало людей історію з тим, що реально, ну, глючний сайт, ну, жахливо просто. Тобто, і в, я думаю, що тут причина банальна, просто швидше всього розікрали гроші, виділені на це програмне забезпечення. Сайтом реально дуже важко. З іншої сторони, ті, хто хотів вчасно заповнити, з трудом заповнили. Я заповнив там кілька днів тому. Водночас дуже шкода просто людей на місцях, там в сільських радах, в районних, навіть в обласних, в якихось районних управліннях. Люди мучаються, страждають, тратять купу часу, нервів на цю дурну систему. Щодо фінансових перевірок, я думаю, що тут головне все-таки перевірка совісті, яку може зробити тільки виборець.